Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галуздя і було чути «хро-хро, хря-хря». Арсен знав, що то вепри з виводками випринят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи та опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і оглядівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову набік, стояла лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Ачу!» – сказав Арсен і ляснув себе долоною по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове!» – сказав Арсен. «То що тобі? Рибки закуртіло!» Лисеня тоненько писнуло. «Ну, навже!» – Арсен трохи подумав і додав. «Ласочка!» Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило і ухопило її передніми лапами. «Молодця!» – похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знала, що його звати Ласочка. І що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши в човні рибу, а лягала в траву і ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить. А якось чує крізь сон. Ласочка дзявулить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає, поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь. «На, ласочко, це ти спіймала», – весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони і рибалили вдвох. Потім настала довга-предовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледець, і не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку, де то вона тулиться в таку холоднечу. А весною, коли крига скресла і сонце горіло, одвіз Арсен човна на річку. Полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу. Бабі та внукам на юшку. Водить та все озирається, чи нема бува ласочки. Раз, і вдруге, і втретє. Немає. А в четверте озирнувся. Стоїть на кручі велика пухнаста лисиця. З розумними, але зовсім не хитрими очима. А поруч неї лисеня. «Ласочко?» невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі і лягла. Лисеня ж, побачивши в човні рибу, облизнулася і тихенько заскімлило. «Те-те-те», – весело сказав Арсен. «Це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму». І кинув на кручу рибину.